Росія готується до масованих зимових ударів. Про це повідомив представник гур Андрій Черняк в інтерв'ю одному з українських видань. Він заявив, що Росія активно готується до нової хвилі терору. Окупанти можуть масово атакувати Україну ракетами та дронами. Спецслужби РФ активно збирають інформацію про об'єкти критичної та військової інфраструктури України за допомогою завербованих навідників. Однак зазначу, що співробітники українських спецслужб намагаються протидіяти цій загрозі. Вони також працюють на території Росії та систематично затримують зрадників. Ціллю росіян може стати енергетика України. Наразі в енергосистемі не спостерігається дефіцит електроенергії, але з огляду на високий ризик масованих обстрілів енергетичних об'єктів, перебої зі світлом все ж можливі.